найщиріші, найтепліші вітання моїм дорогим бжолятам, студентам, викладачам та співробітникам Національного університету Острозька академія. Традиційні вітання від пасічника. Нехай новий рік буде для нас медовим місяцем. Нехай усмішки нам дарують лише щирі. І нехай поцілунки будуть солодкими. Щастя вам всім, здоров'я, везіння, Божого благословіння і глибокої віри. Віри в нашу Альма-Матер, в наше місто, в наш край, в нашу чудову, прекрасну, квітучу, незалежну державу Україна. З Новим Роком, з Різдвом Христовим! Нехай свято Різдва Христового запалить у ваших серцях вогники любові, миру, радості, затишку і віри у силу власних мрій. Нехай Різдво дарує вам натхнення на добрі діла і великі подвиги. Хай Бог благословить вас! Друзі, в рік змії символічно хотілося побажати вам мудрості, віри у власні сили та віднайти свій шлях.